Уранці 23 січня Польща вдосконалила дії своєї авіації у зв'язку з обширною ракетною атакою Росії на Україну від оперативного командування Збройних сил Польщі. Зазначено, що поляки вжили усіх необхідних заходів для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі, а ситуацію поставили під контроль. Також в командуванні попередили про активізацію польської авіації та літаків союзників, що може призвести до збільшення рівня шуму, особливо в південно-східному регіоні країни.